Це найвідомий, найвостребуваний гібрид нашої компанії на ринку України. Хороший тим, що він досить рано стиглий. Ми бачимо його кущ, і що тільки з цього куща можна зібрати. Тим більше, то господар говорить, що вже випадка пішла. Подивіться, ось я зламала вам гілку. Якщо можете, сфотографуйте. Подивіться, що показує даний гібрид. Та, я не знаю, тут кожна людина в нас купляє, як в Херсоні. Зіна Михайлівна набере, так і ви. Так що я щось нового я про даний гібрид не скажу. Я думаю, тільки розкажете ви відгуки ваших клієнтів. Ви брали цинті? Так, да, ми брали ще й даний давно. Ми ще на... Подивіться, яка в нього стінка. Хороший парень. Кущ чудовий, облистений від опіків. Він для півня він дуже гарний. Ну це він не тільки він універсальний пластичний гібрид. Він підходить і не тільки південного регіону. Він нас на заході теж чудово росте і дозріває до біологічної стиблості. Товарний як технічний, так і біологічний, то взагалі чудовий. Важкий плід. До 170 грам через його гарну стінку. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.